بكلمك ماما. أمي الناطر نبتريت مناسوها، أمي الناطر دوشها يتيرك، أمي الناطر برشو بيت مناسبك. بوبايوت كاتاستروفي، بوباي تراهيدي، دانس دافاتيس، تشات ساكين سيكلوبيدي. مي тут назавжди так, так ми в раю. Та земля має шар, має зем свою. Ілюмінатори, покорителі земель, ілюмінатори, що чекаєте від мене, ілюмінатори, думала ви лиш пісні, ілюмінатори, та насправді ви одні, одні. Чекають на нас трагедії посмішки. Та треба не зважати на свої помилки, хоча на них треба все ж зважати, на чужі помилки не треба. Треба свою душу контролювати, коли Бог бачить з неба. Ілюмінатори, покорителі всього, ілюмінатори, зірки серця моєго, ілюмінатори, вас чекає дальній путь, ілюмінатори, вас вже там ждуть.